Із окупованої Херсонщини у Кропивницький 15-річний Владик разом з мамою та молодшою сестрою добирались 4 доби. Залишатися у рідному селі було небезпечно. Було важко доїхати, тому що, по-перше, ми приїжджали, ми днями просто стояли і ждали. Потім нас просто вже нерви просто здали, і ми пішли пішком, а пішком ми далеко йшли, десь кілометр аж до їхнього поста. І ми просили, щоб вони нас пропустили, наше іменно оце машину. Тож там саме більше було жінки і діти. Більше там почти нікого не було. Рашисти не жаліли нікого, каже мама хлопчика. Коли ми проїжджали руські пусти, столкнулися із непоніманням, жорстокістю, коли маленькі дітки пеклись на сонці. Діти, інваліди, онкохворі, інваліди з інвалідністю, люди, які старенькі, які вже не могли сидіти. Дуже важко, коли колона дуже, черга велика, люди не витримували емоціями, дуже важко було, лайки, крики, плачі. Кожен питався виїхати, кожен прорватися хотів, але це дуже тяжко. І я не знаю, як ми пережили те пекло, ті 4 дні. Але подолати ці випробування було життєво необхідно, адже Влад потребує постійного лікування. Вже 3 роки він бореться з пухлиною мозку, переніс 2 складні операції – променеві та хіміотерапії. 8 годин була операція. Слава Богу, дякуючи тим лікарям, дякуючи всім, хто приймав участь в цих операціях, ми пройшли цей шлях. А потім ми вернулися до Херсону, до наших лікарів, і ми розпочали наше лікування. Та через війну медики виїхали. Почалися проблеми з нестачею ліків. Вирішила виїхати, забрати дитину, щоб я бачила, що дитині стало поганим станом. Я стала задумуватися над тим, щоб шукати десь допомоги. За допомогою жінка звернулася до кропивницьких волонтерів з організації «Янгол життя», які підтримують Владика із 2019 року. Це перша дитина у нас була, яка не з нашої області, і що ми не контактували особисто, а лише інтернетом, телефоном. Всі довідки, всі документи, всі призначення мама скидала. Ми порадилися, що ми можемо відкрити збір. Люди дуже добре відгукнулися на історію цього хлопчика, допомагали йому. Тож і цього разу у допомозі не відмовили. Небайдужі зібрали 20 тисяч гривень, аби вивезти родину. За що платили? Це, по-перше, пальне, а по-друге, взятки рашистам. Просто так, хоча і кажуть, що там і коридори, і все, але вони жодну живу душу не випустять просто так, не взявши якусь свою дань, чи як це можна назвати. Знайшли тут у знайомих квартиру, облаштували все, тому що вона майже пуста була, познаходили. Дякувати Богу, що в нас є гуманітарна програма, яку ми розпочали ще з квітня місяця по підтримці внутрішньопереміщених осіб. Попри пережите, хлопець радіє, що їхня сім'я разом, ціла та неушкоджена. Ми як побачили цих людей, які нам допомагають, ми аж заплакали з радості. Ой, ми раді, що ми виїхали сюди, і я тепер хоч можу лічитися. Тепер родина у безпеці. Мама шукає нову роботу. На Влада ж чекає обстеження та подальше лікування у дитячій обласній лікарні. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.